світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Вечірня казка на Першому кабельному виходить за підтримки дитячого магазина «Кіндерятко». Привіт, хлопчики та дівчатка! Маю сьогодні таку незвичайну казку. Ніколи в житті не розповідала казок про боби. Так, боби. Це ніби як квасолька, але боби. Так от, слухайте, що ж там було. Якось маленький хлопчик гуляв на подвір'ї своєї бабусі та знайшов там невеликий біб. І думає, що ж це мені з ним робити? Треба щось придумати, щось вигадати. Думав, і кращого, ніж посадити в землю, нічого не придумав. Вибрав містечко гарненьке на городі і в земельку його закопав. Через якийсь час там з'явився маленький паросток, а потім і ціла така ліана, боби вони так ростуть. Дивиться хлопчик і очам своїм не вірить, що його біб так проріс. Ріс, а потім ще й плоди дав. Багато бобів. Хлопчик навіть віршик склав. Недарма його садив. 100 бобів мені вродив. От такий от маленький віршик. Ну, друзі, ви також маєте знати, що сільське господарство – це дуже добре. І садити, вирощувати та збирати плоди в такий сезон якраз впору. От така от у нас казочка сьогодні. А я вам пропоную ще одну цікаву та повчальну послухати розповідь від бабусі Ольги. Добрий вечір, дорогі діточки! Низько ми поговоримо з вами, діточки, як ви кланяєтеся один другому, колися зустрічаєте. Кось каже привіт, кось каже хеллоу, знаєш, уже тепер по-сучасному. А кось, це може ви так просто сходитися і ні з ким, ні кося не здоровить, просто починаєте говорити. Як то, Яночко? Та во що, бабко, я, наприклад, з подружками здоровуюся привіт, а мамка з своїми подружками кланяться сервус. А рано, коли кожен із своїх комнат і зійдеться на кухню, кажемо один другому «добрий рано». Ну, видиш, Яночко, це вже айно, це так мож і так би треба жити, діточки, всім поклонитися, позвідати, якся маєш. Айбо коли вже ти позвідаш, якся маєш, та то великий талант треба услухати. Обути той чоловік, коли ти розказує, не обутися утріщала сюди, туди, а тобі подружка розказує, що в неї було, а ти не звертаєш увагу, залізлась у телефон, щось там глядаєш, і нич абсолютно на неї не звертаєш увагу. Це дуже нефайно і дуже, як невиховані діти так роблять. Думаю, було б правильно, коли вже ти посвідав, якся маєш, і уважно слухати, і подеколи перезвідовувати якісь деталі. Треба бути уважному до того, з ким ти говориш. Правильно, Янка, бо в розговорі дорослі і діточки реалізують свою людяність, свою індивідуальність, я би повіла, і неповторимість. Як ти спілкуєшся з другими, так про тебе будуть, такої думки будуть про тебе окружаючі. І треба би, тому є, наприклад, коли ти прийдеш у ліс до березки і почнеш з ним говорити, або позирай, вона тобі нич не отвічать, значить, вона вже не твій сполурозмовник, ти з ним не можеш нича поспілкувати. Столиць зроблений на то, аби сидіти на ньому, а люди дані Богом на то, аби спілкуватися єдине з другим. То дому свою індивідуальність і указуємо. Треба говорити між собою, знати про щося робить, щося робить у вас у класі, щося робить у родині, тоді ви будете файні діти.
Добруничко, ангелика-хранителя вам всім. Па-па. Добрунич. А ми, друзі, з вами вже прощатися маємо. Нагадаю, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуку «Вечірня казка». Ось так от вводите і зразу нас знаходите. Я також уже віршами заговорила. Ой, піду я спати і натхнення набирати. Ха-ха-ха, оце в мене сьогодні талант прокинувся. А вам, друзі, бажаю також гарно виспатись, а завтра зранку встати з новими силами. Ну все, бувайте, на добраніч. В місті Хуст «Знає мама, знає татко» є найкращий вибір для дітей в магазині «Кіндерятко». Все від народження дитинки, кроватки, коляски, гігієна, аксесуари та якісний одяг до підліткового віку. Та чудові іграшки на різну тематику. Задоволені батьки та щасливі діточки. Магазин «Кіндерятко», місто Хуст, торговий центр «Універмаг».